Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Четверо абітурієнтів з Тернопільщини здали ЗНО на 200 балів. 120 резервістів сьогодні взяли участь у навчаннях з територіальної оборони. Водогінну трубу, проведену вздовж водоспаду Струмчик біля села Іване Золоте, забрали. На Тернопільщині ЗНО на 200 балів склали 4 абітурієнти. З них двоє з біології та по одному учаснику тестування з української мови і літератури та хімії. Це підсумки результатів зовнішнього оцінювання, які оприлюднили 15 червня. Зазначу, цьогоріч ЗНО в Тернопільській області брало участь 10 тисяч осіб. Ми вже маємо перших 200 бальників. З української мови 200 балів отримала учениця загальноосвітньої спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 3 міста Тернополя. Дівчинка, яка була відмінницею, яка державну підсумкову атестацію, яка є також в складі зовнішнього незалежного оцінювання, склала на 12 балів. Ми маємо випускника Бучицького колегіуму, це учень, який з хімії отримав 200 балів. І хочу зазначити, що це є учень, який брав участь у Всеукраїнській олімпіаді з хімії і до призового місця практично не добрав соту бала. Також ми маємо 200-бальників з біології, це один учень з Монастириського району. І ще один 200-бальник – це учень з минулого року, він повторно здавав. Також Ольга Хома повідомила, всі абітурієнти області, які склали тестування на 200 балів, отримують премії до 1 вересня. Розмір грошової винагороди поки що визначають. Зазначу, петицію про преміювання кращих випускників шкіл Тернопільщини подали члени громадської організації «Інститут модернізації суспільства», які займаються допомогою у підготовці до ЗНО. Ми помітили динаміку до зменшення результативності ЗНО, коли кількість учнів, які здають ЗНО на 200 балів, пішло на зменшення. І в нас виникла думка, що цим учням, які здають ЗНО, отримують 200 балів, потрібно їх преміювати, якимось чином відзначити, щоб відновити в них бажання, віру і мотивацію до отримання максимальної кількості балів за результатами ЗНО. І в результаті 29 березня ми зареєстрували цю електронну петицію і поставили проблему перед Тернопільською областю і громадою, що учнів, які чогось добиваються, потрібно якимось чином підтримувати і преміювати. В результаті інформаційної кампанії, яку ми провели, нам вдалося зібрати підписи, і обласна рада прореагувала на цю петицію. Катерина Симко – випускниця Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 з поглибленим вивченням іноземної мови. Вона – одна з чотирьох школярів Тернопільщини, які склали ЗНО на 200 балів. Найвищу оцінку отримала за знання з української мови. Катерина Симко – випускниця Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 з поглибленим вивченням іноземної мови. Вона – одна з чотирьох школярів Тернопільщини, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів. Найвищу оцінку отримала за знання з української мови. Мені допомогло успішно скласти цей іспит те, що я завжди була організованою і поміркованою, ну, на мою думку, людиною. Я навчилася за свої шкільні роки не губитися в якихось стресових ситуаціях. Я брала участь в багатьох олімпіадах, що дало мені такий важливий досвід, і я на ЗНО відчувала себе, ну, вже на самому, під час самого ЗНО відчувала себе впевнено. Фото Катерини Симко у куточку шкільної шани. Класний керівник випускниці Ольга Гунтик розповідає, дівчинка завжди була прикладом для однолітків та гордістю школи. Вона – золота медалістка. Вона надзвичайна, така особлива, обдарована, дуже талановита дитина. І навчалася наполегливо, старанно, хотіла знати чим більше. І, звичайно, ці її такі старання вилилися у високі досягнення. Вона була учасницею олімпіад з хімії, з біології, призеркою і міського, і обласного етапів. Також Катруся – спортсменка. Кілька років поспіль команда нашої школи, учасником якої є Катя, завойовувала призові місця у всеукраїнському конкурсі «Нащадки козацької слави».
спортивне життя в школі – це, напевно, моя улюблена частина, адже саме участь в спортивних змаганнях загартувала мій характер. Я брала участь в змаганнях від спортивного орієнтування, в лісі з компасом, в змаганнях школи безпеки. Я бігала в противогазі, ми носили потерпілих, кидали рятувальне коло. Моє улюблене змагання – це нащадки козацької слави, адже я беру участь в цих змаганнях з 5 класу, і ми весь час здобували призові місця. По закінченні школи дівчина має намір продовжити родинну справу. Її мама та дідусь – лікарі. Я мрію стати лікарем. Найбільшою моєю мрією є, коли я вже виросту і закінчу університет, відкрити клініку імені мого дідуся. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у Тернополі стартував 20-й ювілейний фестиваль «Студреспубліка», який триватиме до 24 червня. У ньому беруть участь 4 команди – це студенти економічного та педагогічного університетів, а також представники 2 громадських організацій. Також на фестивалі відбудуться вибори нового студентського мера, міста та магістрата. Зараз ми знаходимося на Козацьких островах у Тернополі. Тут тривають останні підготування до фестивалю «Студреспубліка». Зараз налаштовують звук, уже облаштували польову кухню, розклали намети та натягнули тенти. Прибули і перші учасники. Впродовж 3 днів студенти житимуть в окремій квазі-державі «Студреспубліка» із своїми законами, паспортами і валютою. В першу чергу це знайомство з іншими студентами, з іншою молоддю, передавання досвіду, отримання досвіду від них, що вони можуть нам порадити, що, можливо, ми можемо поділитися своїм досвідом. Захід обіцяє бути дуже цікавим, тому що це є на природі, в гарному оточенні. Я думаю, що очікуємо від нього тільки море позитиву, гарного відпочинку. Ми сформували свою команду і ми хочемо також поборотися за титул найсильнішої команди нашої області. У нас також є молодь, яка розвинена повністю у всіх галузях молодіжних рухів. Це є мистецька галузь, волонтери в нас є, люди, які беруть участь у дебатуванні. Очікую чогось цікавого, тому що щось нудне і сіре, не таке, як ця футболка, не для мене, хоча колір повністю нормальний. Заходів з хорошими емоціями. Юрика, привітати вас з початком таких. Буду проводити власне політичну гру, буду допомагати молодим людям формувати партії політичні, місцеві, студентські. І разом будемо створювати програми, будемо їх аналізувати, будуть дебати. Власне, я маю це контролювати, щоб процес був правильний, і ми дотримувалися регламенту, і в кінці вибрали студентського мера та нових депутатів. У нас передбачено завжди квест. Буде також у нас щодеколи всеукраїнське. Ну і надіємося, що будуть дебати. В неділю це буде фінішувати в 2-й годині дня. Тобто голосування, буде обиратися мер і буде обиратися магістрат. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, фестиваль завершиться виборами нового студентського мера міста та магістрата. Голосування проводитимуть у 2 форматах. Студенти зможуть віддати свій голос, прийшовши на виборчу дільницю, або проголосувати за кандидата у мережі Facebook. Додам, проект «Студентська республіка» вперше відбувся 20 років тому у Києві. З 2007 року його проводять у форматі міжнародного мультифестивалю. «Студреспубліка» відбувається у кожному обласному центрі. Переможці їдуть на всеукраїнський етап. 120 резервістів сьогодні взяли участь у навчаннях з територіальної оборони. Долучились представники Бережанського, Козівського, Шумського, Кременецького, Ланівецького, Зборівського, Підволочиського та Тернопільського районів. На полігоні вони вивчали військову топографію, тактичну, військово-медичну підготовку, захист важливих об'єктів. Інструктори навчають резервістів, як правильно перемішатися групою осіб в умовах, наближених до бойових. Кожен мужчина, кожен чоловік повинен мати елементарні навички бойової підготовки. Ми стільки років жили і вважали, що війна нас не торкнеться. Ну, як бачимо, торкається кожного українця, ми повинні всі до того бути готовими.
Ну, такі вешколи от раз в 3 місяці я вважаю дуже корисними. І не тільки людям, які, скажімо так, мають військові спеціальності, а взагалі будь-яким цивільним. Мені це корисно, тому що я вчу дітей, я вчитель захисту вітчизни. А я багато чого для себе беру і потім показую на уроках. Інструктор з позивним Томас на навчальній Тольці вчить резервістів стройової тактичної підготовки. Дії патруля, дії при обстрілі фронтальному, боковому, злагодження підрозділів, як вони мають працювати при фронтальному обстрілі, при відході назад, при вогневому контакті і також виявлення вибухо небезпечних пристроїв, таких як розтяжок, їх переходження. В основному, скажімо так, я би дав з 5-бальної оцінки наразі 4. Також резервісти удосконалювали навики стрільби зі стрілецької зброї. Повинні всі вміти стріляти, вміти користуватися зброєю. Колись може воно спасти життя комусь, може берегти. Потрібно поставити компас горизонтально. Інструктор з позивним «Гора» навчає резервістів військової топографії. Як правильно передати і сформулювати повідомлення до чи свого співслуживця, чи командування, чи правильно передати по радіостанції, чи запискою. От, щоб не виникло путаниці, не виникло якихось колізій в передачі даних і координат. Щоб люди могли правильно визначитися, знайти себе на території, незнайомій території. Ще 2 ниточки, чи одна? Співпадає? Проходимо топографію, навчаємось визначати, на якій ми території і як передавати певним людям інформацію. Ми з групою вже навчилися захищати будівлю якусь без зброї. Зараз такі часи, що це не буде зайвим для кожної людини. Коли ми не маємо підтримки там артилерії, все. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Терміново захопити об'єкт. Є результати журналістського розслідування новин. Водогінну трубу, прокладену на водоспаді біля річки Дністер, демонтували. Сьогодні нам про це повідомив спеціаліст обласної екоінспекції Василь Дуда. Зазначу, 19 червня наша знімальна група зафіксувала в Заліщицькому районі біля села Іване Золоте протягнену трубу на водоспаді. Ця територія – природоохоронний об'єкт, що входить до національного парку Дністровський каньйон. Тому наші кореспонденти 20 червня провели журналістське розслідування. Як це відбувалося, дивіться у наступному сюжеті. Наша знімальна група зараз знаходиться в Заліщицькому районі, село Іване Золоте, урочище Сивулина. Ми приїхали сюди і біля водоспаду Струмчика побачили таку картину. Тут розрито і прокладена труба від якогось сільськогосподарського підприємства. Водоспад Струмчик знаходиться в урочищі Сивулини. Це природоохоронний об'єкт, який входить до національного парку Дністровський каньйон. Керівник комунального підприємства «Заліщики туристичні» Леся Мендзюк каже, що труба, прокладена вздовж водоспаду, завдала шкоди ландшафту. Коли водоспад стікає, він виносить вапняки, і впродовж мільйонів років формуються такі унікальні геологічні утворення, як травертини, натічні геологічні породи. Так от, прокладаючи цю трубу, вони зруйнували те, що природа будувала мільйони років. Місцевий житель, який не назвався, розповів, що агропромислове підприємство, що відкачує воду в урочищі, називається «Ель Гаучо». І дав номер телефону його юриста Михайла Чорновуса. Ми одразу йому зателефонували. Чи є у вас дозвіл, у вашої фірми, на оту трубу, яка проведена в каньйоні в селі Іване Золоте? Приватне підприємство, науково-виробниче агропромислове підприємство «Ель Гаучо». Є дозвіл Державного агентства водних ресурсів. У цьому приміщенні знаходиться сектор Державного агентства водних ресурсів області, який видав дозвіл на спеціальне водокористування підприємству «Ель Гаучо». Керівник сектора Тернопільської області Марія Машлянка повідомила, що такий дозвіл видали 23 березня 2018 року. Тут знаходиться місце водозабору. Цим дозволом передбачена лише можливість забору води в конкретному місці. А проведення робіт на землях водного фонду і тим паче на заповідних територіях Держводагентство дозвіл не давало. У дозволі, виданому підприємству «Ель Гаучо», ми знайшли розділ «Відомості щодо природоохоронних заходів». Про те, чи дотримується підприємство режиму використання прибережних смуг, ми запитали телефоном начальника обласної екологічної інспекції Едуарда Ференца.
В самому дозволі було прописано, що цей забір води має здійснюватись за допомогою переносних насосних станцій. Тобто за допомогою автомобілів, які кидають шланг в річку, і так би мали вони возити. Фактично зроблений водопровід. Ми зараз знаходимося у приміщенні Державної екологічної інспекції, а саме у відділі контролю над природно-заповідним фондом в нашій області, де його головний спеціаліст опрацьовує результати вчорашньої перевірки в Заліщицькому районі. Було на місці виявлено дійсно влаштування водозабору і прокладення гнучкого прорезинового шлангу через територію так званого невеличкого водоспаду. Крім того, цим підприємством було в порушення законодавства проведено зняття верхнього родючого шару ґрунту для влаштування під'їзду до цього водозабору та влаштування тимчасової споруди металевої кунгу, це так званої сторожки. З інформації юриста даного підприємства, що він нам зателефонував, коли ми вже їхали по дорозі, що шланг було демонтовано. Але вирішується на сьогоднішній день питання про притягнення відповідальної особи до адміністративної відповідальності. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Василь Дуда повідомив, що в обласній екологічній інспекції підраховують розмір збитків. 25 червня складуть протоколи про адміністративне порушення і передадуть їх до Заліщицького районного суду. Вчителі Тернопільської 28-ї школи сьогодні зіграли виставу на великій сцені обласного драмтеатру. У такий спосіб вони збирали кошти на проект «Карітас у шкільний портфелик» для малозабезпечених дітей. На благодійній виставі побувала Наталія Назар. Останнє перебування перед виходом на велику сцену. Ми знаходимося в гримерній кімнаті Тернопільського драмтеатру. Тут проходять останні підготування акторів перед виходом на велику сцену. Прийшов підтримати свого вчителя учень 28-ї школи Ярослав Лівінський. Я прийшов підтримати свого улюбленого вчителя, вчителя історії, який грає головну роль, Богдан Миколайович. Чесно кажучи, я вже бачив їхню виставу, мені надзвичайно сподобалось, але це було в стінах школи. Тепер би хотів це побачити, звісно, в нашому театрі. Роль досить специфічна, тому що потрібно грати 40-річного чоловіка, з якого дуже обмежений кругозір. І деколи мені режисер казав: «Бодя, будь попроще». Так, ця фраза в мене засіла в голову, і протягом всіх репетицій, протягом всіх ігор на сцені завжди в мене ця фраза: «Бодя, будь попроще, ти граєш придурка», ось, який хоче стати шляхтичем. І спершу було дещо важко, але в дечому я вжився в цю роль. Богдан Баран, вчитель історії, грає роль пана Жордена. Ідея задуму власне вистави. Ми кожного року святкуємо так званий День учня. Він у нас проходить особливо, особливі уроки, перерви, і завжди від вчителів для учнів ми готуємо якийсь сюрприз. Одного року ми співали реп, іншого ми танцювали, а цього року ми спробували поставити виставу. І в школі ми її відіграли 3 рази перед учнями та перед батьками. І на одну з цих вистав попала людина, яка працює в благодійному фонді «Карітас». Усі зібрані кошти підуть на проект «Шкільний портфелик», започаткований благодійним фондом «Карітас». Потішно є мені, як і людині, як священникові, що у нас є така добра нагода займатися благодійністю і підтримувати один одного. Наталія Назар, Василь Панчук, новини. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.